9 червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Серед майже двох десятків проєктів рішень порядку денного члени виконкому першими розглянули і проголосували ті, що стосувалися допомоги військовим. Було прийнято рішення передати добровольчому формуванню 50 комплектів літнього польового одягу на суму 74 520 гривень. Це добровольче формування, воно позначиться в нас номер 13. Фактично це добровольне формування номер 2. Яке в нас легалізоване, працює воно і виконує поставлені завдання. З листами до міської ради виконавчого комітету звернулися військові частини з проханням надати їм допомогу у придбанні 4 генераторів 3-кіловатних на суму 89 600 гривень. Також спрямувати кошти у сумі 26 396 гривень на придбання 4 смартфонів для центру комплектації нашого черкаського. Здійснити оплату за харчування військовослужбовцям військової частини Черкаського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки в сумі 19 500 гривень. Здійснити оплату харчування військовослужбовців військової частини такої-то у сумі 19 500 гривень. Усі члени виконкому одностайно підтримали виділення допомоги нашим захисникам. Ще одне рішення стосувалося організації виставки-ярмарку виробів власного виробництва місцевими майстрами народної творчості. Відповідне рішення вже було в минулому році, ми ініціюємо це зробити в цьому році. Акцент не робимо, щоб це були тільки майстри, а всі бажаючі, хто власноруч робить якісь там роботи і можуть виставити і продати. Місце визначено те, що й було, на бульвара Бобринського між під Берізкою. І вони будуть там безкоштовно тільки в вихідні дні, щоб це було не хаотично, а системно, якось люди стояли в одному місці. Заперечень у членів виконкому щодо організації виставки-ярмарку не виникло. А ось дозволу на розміщення у Смілі кількох рекламних щитів виконком не надав. Суперечливими були питання і щодо відключення кількох будинків від централізованого опалення. Головна мета – заборгованість жителів за надану теплову енергію. Так, теплопостачальне підприємство не дало згоду на від'єднання будинку від мереж централізованого опалення, що на провулку Захисників України 25, де загальна заборгованість за надане тепло склала близько 90 тисяч гривень. По даному будинку наявна заборгованість за послуги теплопостачання. Загальна сума заборгованості становить 88 400 гривень, 24 абонента. Підприємство на сьогоднішній момент виконало 3 позовних заяви, тобто справи знаходяться в судах та виконавчій службі, але ж картина з моменту проведення комісії не змінилася, заборгованість залишається на тому ж рівні. Тобто підприємство на даний момент проти відключення даного будинку. Після комісії було прийнято рішення, що врегулювати питання заборгованості або сплатити, або підписати договори реструктуризації заборгованості. Договори не підписані і люди не сплачують. Наші рішення повинні бути вмотивовані. От ми просто насолити людям, люди ж не скинуться за цих людей, ми не даємо дозвіл. Вони все одно не будуть замість когось там збирати кошти. Хорошо. І так воно буде висіти, питання не вирішене. Юрій Іванович, в разі відключення тепломережа, вона ж може звертатися до суду? Може звертатися. Вона... Я розумію, зараз військовий стан, цей військовий стан, нас Бог буде перемога, вони потім зможуть звертатися, відсуджувати в судовому порядку жильці, я не думаю, що вони повинні. Скільки там всього квартир? Тобто аргумент не сплата, не думаю, що це підстава для відмови. Три дави там накопичено, а всі інші, яка є наявна заборгованість, вони борги цього сезону. Вивчивши ситуацію, члени виконкому вирішили відкласти голосування даного проєкту рішення до наступного засідання. Це дасть час людям заключити договори реструктуризації і в такому випадку прийняти виконкомом позитивне рішення. У двох будинках на вулиці Тараса Шевченка ситуація виглядала оптимістичніше і була наявна тенденція до помітного зменшення заборгованості. Люди почали сплачувати. Загальна сума, не загальна, а поквартирно, перебуває в виконавчій службі на 53 тисячі, на 20 тисяч, на 16 600. Підписано один договір реструктуризації на 9 тисяч і інші – це поточна заборгованість, яка буде сплачена. Тож рішення виконкому щодо від'єднання цих двох будинків від централізованого опалення було позитивним. Відклали цього дня члени виконкому і розгляд питання щодо збільшення тарифу на проїзд у громадському транспорті з 7 до 10 гривень. Причина – жоден з перевізників на засідання виконкому не прийшов, а запитань у представників влади до них було чимало.
Жителі справедливо нарікають, що належний стан транспортних засобів повинен бути у нас в місті такий. Люди платять за послугу, вони повинні платити за комфорт. Та, я розумію, теж непопулярне рішення – 10 гривень. Скажуть, це великий тариф. Ні, якщо враховувати вартості, будемо кажуть, паливно-мастильних матеріалів, це не такий тариф уже і великий. Але належне обслуговування – це перш за все.